Російський телеведучий Дані Борисов, яка нещодавно відвідала Київ, заборонено в'їзд в Україну терміном на 3 роки. Про це повідомила Служба безпеки України. Разом з тим у відомстві не уточнили, коли саме рішення про заборону було погоджено. Нагадаю, 15 липня російська телеведуча Дана Борисова, яка в 2017-му була в анексованому Криму і назвала півострів російським, заявила, що приїхала до Києва. Вона підкреслила, що не мала проблем з Державною прикордонною службою України і митницею.